Дорога церква, брати і сестри, я разом з вами хочу сказати слава нашому Господу. В Євангелії від Луки є така історія, яка сталася в житті Ісуса Христа. Це 7 розділ. Одного разу до Ісуса прийшов чоловік, фарисей, на ім'я Симон, і він запросив його у свій дім, для того, щоб Христос там скуштував їжі. Була приготувана гостина, і я не буду повторювати ці події, але уявляйте собі картину, поважні люди. Виявляється, Ісуса не тільки, ми звикли чути, що Він був друг митарів-грішників, їв з ними. Навіть фарисеї запрошували Ісуса, і Христос не відмовляв, Він не мав лицемірства, Він і з бідними, і з багатими мав спілкування. І ось у цій кімнаті, яка була приготована, Ісус Христос, учні, фарисеї, поважні люди, сивоволосі. І ось заходить у відкриті двері жінка. А ця жінка була грішниця. І в цьому місці всі знали про неї, що вона грішниця. І які погляди, сурові погляди. Коли ця жінка проходить, вона зупиняється ззаді Ісуса, схиляється в його ніг, починає гірко плакати. Так плакала, що сльози її наче дощ, що росили ноги Ісуса. І волоссям своєї голови вона почала утирати. У неї була пляшечка з дорогоцінним миром. Вона, відкривши цю пляшечку, поливає на ноги Ісуса. І плаче, і цілує ноги Ісуса. Ці люди, які були навкруги, які там були поруч, думали, мабуть, в своєму серці, як цей Симон, який запросив Ісуса, каже, о, якби він був пророк, він би знав би, хто яка жінка торкається до нього. І Христос каже, Симон, я маю для тебе дещо сказати. Я не буду всього повторювати, але Христос каже, було два боржника, які мали, один винен був 500, інший 50 динарів, але той пан, чи той взаємодавець простив обом. Скажи, хто з них буде більше любити його? Той, якому більше прощено. Христос каже, і цій жінці буде більше прощено, бо вона полюбила багато. Прощаються гріхи її численні, бо вона полюбила багато. Дорогі друзі, можливо, у цьому служінні є душа, є душі, серця, які, подібно як ця жінка, відчувають глибину свого падіння, тяжість свого гріха. І, можливо, не раз ти думаєш в своєму серці, як хотілося прийти до Ісуса, впасти до Його ніг, вилити Йому своє серце, поплакати перед Ним. Він би мене зрозумів. Але дещо заважає. Оці, можливо, сурові погляди. А як скажуть? А як приймуть? А чи не насміються? А чи не поб'ють камінням? Ця пісня, яку я хочу заспівати, є такі слова. І не важно, що говорять другі. Ти прийди к нему, як прийшла Марія. В просторной горнице Христос сидел к обеду приглашенный, дорогой дальней утомленный, тени от зноя отдыхал. И вот в распахнутую дверь заходит женщина, рыдая, в руках своих сосуд сжимая, склонилась позади Христа. Свой тяжкий грех осознавая и не посмев открыть уста, а слезы текут ручьем по щекам, губы припали к Божьим ногам.
она грешница. Все глядят с упреком, он бы знал о том, если был пророком. Но Христос сказал: я об этом знаю, я просил ее, она святая. Пусть видят все, кто видеть мог, она у безмолвии рыдает и волосами утирает поток и слез Христовых ног. И, дорогой, разбив сосуд, елей прекрасный выливает, святые ноги омывает под ропот ноги голосов. Тому, кто вскоре пострадает во искупление грехов, а слезы текут ручьем по щекам, губы припали к Божьим ногам. Она грешница, все глядят с упреком, он бы знал о том, если был пророком. Но Христос сказал: я об этом знаю, я просил ее, она святая. Мой друг, стоящий в стороне, прими призыв Иисуса нежный, признайся, ты ведь тоже грешный, и даришь души сатане. Но не стыдись того, что круг твоих друзей тебя судит, скажи им, что их тоже любит великий милующий Бог. Тот, кто душой его возлюбит, не будет в мире одинок. Пусть слезы текут ручьем по щекам, сердце склонись к Господним ногам. Он велик в любви, не таков, как люди. Он простит твой грех, вспоминать не будет. И не важно, что говорят другие, ты приди к нему, как пришла Мария. Пусть слезы текут ручьем по щекам, сердце склонись к Господь ногам. Он велик в любви, не таков, как люди. Он простит твой грех, вспоминать не будет. И не важно, что говорят другие, ты приди к нему, как пришла Мария. Слава Господу!